колись Єрмолаєв хотів отримати 32 гектари на Київщині. Це ж була історія? Так. Землі Національної аграрної академії наук в Гатному і в Василькові, і разом з російським щуром Керезлієвим, який зараз проживає. Тому що він зараз проживає в Москві. Він втік? Коли почалося повномасштабне вторгнення, він же розповідав, що зараз на Київщину зайдуть росіяни і все буде добре. І він готувався там навіть до певного підвищення. Це просто, я вам кажу, зараз це все до того, що коли ці нерозумні люди, просто на голову хворі, розповідають і дискредитують мене, і розповсюджують всякі фейки проти мене. Взагалі, до речі, тим людям, які розповсюджують фейки, я готовий навіть дати особистий коментар, відео, інтерв'ю, взагалі, просто в письмовому вигляді. І просто як вони хочуть. Просто звертайтесь, якби не соромтесь. Я відкрита людина. Це по-перше. По-друге, до чого я це все веду? Я це все веду лише до того, що коли люди думають, що нема свідків, і що я це все взяв там з космосу, якусь цю всю інформацію розкажуть, не вірте йому, він там шахрай, він брехун, не вірте йому. Взагалі, йому не можна вірити, то просто-напросто давайте почнемо з самого-самого простого. Є люди, які зараз при посаді, є люди, які готові свідчити, є люди, які готові документально це все доводити, що в органах антикорупційних України, що на тимчасовій слідчій комісії парламенту. Я просто дуже хочу, щоб тимчасова слідча комісія парламенту, яка відбудеться 25 числа, була якомога продуктивнішою. І набагато продуктивнішою, аніж попередня, розумієте? Розумію. Є люди, які є свідки живі, яких ми можемо під'єднати. От я ж про те кажу. А чому така дивна ситуація? На ТСК ви приходите, Баканов не приходить туди і, як я розумію, зараз Сухачов, хоча там багато хто не приходить, не дуже хочуть. А чому проблема? Прийти і просто сказати, а оце це неправда? Чи все ж таки такий переляк, що ви надасте відео, інформацію, докази, електронні верифіковані пристрої, які допоможуть зрозуміти, хто бреше дійсно? Це єдина причина, чому вони не приходять? Чи це така загальна надія на те, що нічого взагалі не буде? Це загальна надія на те, що нічого взагалі не буде, вони відчувають свою безкарність. І загальна надія якась на те, що зі мною може щось станеться. Чи ще. Бажано, щоб нічого не ставалося, а ви дали нормальні покази. Але повертаючись до тої історії. Національна аграрна академія. Нещодавно народний депутат із «Слуги народу» пан Гунько сів на 4 роки за те, що спочатку намагався торгувати цією земелькою, верніше як, він надавав доступ до цієї землі, за це просив грошенята, люди обробляли землю, а він собі отримував гроші тільки за посередническі послуги. Його на цьому спіймали, він тоді взяв 85 тисяч авансу, потім його спіймали в другий раз, знову на цих землях. В мене запитання, ці аграрні землі якесь таке, не знаю, бездонне корупційне дно. Історія на днях відбулася ще цікавіше. Майже всі ЗМІ, телеграм-канали, в Фейсбуці, в соціальних мережах були переповнені інформацією, що в Чебанах відбувається революція, намагаються змінити владу і намагаються там знову добратися до землі. Ви мені тоді сказали, що це саме та земля, яку хоче Єрмолаєв і яку вже частково на себе оформили деякі інші люди. Розкажіть, будь ласка, про що йде мова? І як так може бути, що поки кращі сини і доньки України б'ються за право країни існувати, то ми бачимо, як спайка ділків і людей, які працюють в правоохоронних і силових органах, б'ються за українську землю, щоб покласти її собі в активи. Чи, може, я щось помиляюсь? Ні, ви взагалі ні в чому не помиляєтесь. Є 21 гектар, який вони вже вкрали, Єрмолаєв його на своє оточення записав. Ці землі належали Міністерству оборони. І є 32 гектари. Це земля, яка межує з тією 3 гектарами там Новосілки. Я можу помилятися. Нехай людина, яка там зараз є керівником, нехай вона розкаже більше.
яка межує з нею. От, по цих 32 гектарах зараз вони там і Аграрну академію наук давлять, і погрожують людям, і наступник Наумова, пан Рибінський, також особисто погрожував людям. І ще деякі топ-посадовці з СБУ. Ця історія тягнеться з 21-го року, з літа, як Єрмолаєв передав певну суму коштів, не 1 і не 2 мільйони доларів, Наумову з Бакановим в певному місці. Ця історія тягнеться від того, що Єрмолаєв дійсно хоче забрати за безцінь те, що належить громаді, те, що належить державі, але він не просто хоче це забрати, він це робить разом з людьми, які є зрадниками України. Він це робить разом з тими, які зараз знаходяться в Москві. Він це робить з тими, які кликали на Київщину «Руський мір». Розумієте? Ось і все. В мене запитання. Ви кажете про те, що це знову там є представники СБУ. А як вони взагалі координують свої дії? Там теж є вуха Баканова і Наумова? Так, вони виконують абсолютно всі їхні вказівки. Але ж вони вже колишні, вони не можуть нічого зробити фактично. Вони один колишній керівник Служби внутрішньої безпеки, другий колишній керівник Служби безпеки України. А яким чином вони можуть... Випадковий керівник. Окей, випадковий. Яким чином вони можуть використовувати свій вплив? Взагалі, який вплив в них? Це тільки що, наближеність до Зеленського чи ще що? Я гадаю, що так, і кадри, які вони ростили і розставляли зсередини, розхитуючи Службу безпеки України. Ви мені сказали, що у вас є не просто свідок, а людина, якої погрожують зараз представники Служби безпеки, якщо вона не погодиться, скажімо так, закрити очі на маніпуляцію з землею. Це Олена Соболєва, це керівник місцевої громади. Вона зараз приєдналася, і я хочу її вивести в ефір для того, щоб і вона розповіла, не своє бачення, а що відбувається. До речі, де тут взагалі Єрмолаєв, всі інші, бо у мене все більше і більше запитань. Ми точно Європу, особливо зараз, під час війни, з такими історіями. Пані Олена, вітаю вас. Вітаю. Пані Оленська, розкажіть, будь ласка, всю історію, якщо можна з самого початку, коли це почалося, як, що відбувається зараз, що у вас там за революція, про яку пишуть, і що, кому війна, кому мати рідна, і все за землю? Так, на мою думку, так, дійсно це відбувається саме за землю, тому що, що стосується Єрмолаєва. Єрмолаєв – це, наскільки мені відомо, він є бізнес-партнер Наумова, колишнього начальника ГУ ВБ СБУ. Вибачте, того самого Наумова, на якого, який позбавлений рішенням президента звання бригадний генерал, втік за кордон і переховується за кордоном. Правильно я розумію? Правильно. Але так. Я хочу наголосити, що Наумов, він пов'язаний також із зв'язками бившого нашого очільника Киризлєєва, який також зараз втік навіть не за кордон, а перебуває в Москві, має держзраду, підозру по держзраді. І тепер ми повертаємося до подій, які відбуваються саме в нашій громаді. Саме вчора відбулася спроба перевороту, тобто захоплення влади певною групою депутатів. Чому я пов'язую цю історію саме з Єрмолаєвим, Наумовим, Рибинським і Киризлєєвим, я зараз поясню. В одному із ефірів я почула, пан Сергій проговорював історію про 32 гектари землі в селі Новосілки. Це відноситься це село до нашої територіальної громади Чебанівської. Чебанівська громада є пристоличною громадою. І самі розумієте, що таке 32 гектари землі при столичній громаді. Давайте відверто, вибачте. А які це гроші, якщо не є таємницею? Ну, приблизно, по комерційним цінам. Мільйони доларів. Мільйони. Це не гривень, це мільйони доларів. Ні, це мільйони доларів. Тепер повертаємося до подій, які відбуваються в нашій громаді. Саме зовсім недавно до мене приходили люди, представлялися
вони ГУ, ВБ, СБУ, і пропонували, щоб ми видали місто Буди, увага, на земельну ділянку, це трошки друга історія, але я пов'яжу зараз її з 32 гектарами, на 21 гектар. Містобудівні умови, будь ласка, поясніть глядачам, бо вони не знають. Це перше. Друге, а що значить вони представлялися? Вони проявили вам свої посвідчення, ви їх верифікували якось. Я не пам'ятаю прізвища, але посвідчення показували. Так. Так, і, значить, 21 гектар. 21 гектар – це землі, які були виведені із земель Міноборони в 2021 році, саме Кирізлієвим, Наумовим. І питання, по якому вони приходили щодо видачі містобудів, це стосується забудови, великої забудови. Це питання 400, здається, тисяч квадратних метрів житлової забудови. І для цього потрібно видати містобуди і технічні умови. Зрозумівши, що підтримки вони не почули від нас підтримки, і з того моменту розпочинаються певні дії. Я спочатку для себе не розуміла, чому ж така наша громада цікава для саме таких служб. Якщо згадати Рибінського, це наступник Наумова, то він саме через Єрмолаєва, а Єрмолаєв має зв'язки, я наголошую, з Кирізлієвим, який зараз перебуває за кордоном, вони хотіли повернути контроль над... В Росії він перебуває, так? Так. Повернути контроль на території нашої ОТГ. Як повернути контроль? Через підконтрольного діючого йому депутата Захаренка Сергія, тому що він з ними на зв'язку. І тут також задіяний Паламарчук Олександр, а це кум Кирізлієва, він діючий голова сусідньої громади. І він не просто, Паламарчук, він курує Захаренком, як робити певні дії. По-перше, спочатку для того, щоб висловити недовіру, те, що революція зараз відбувається, у нас захоплення влади відбулося незаконним шляхом. А потім вже перейти, мабуть, до освоєння цих земельних ділянок, тому що вони знають, як це потрібно зробити. І це тоді вони повертаються, значить, два проекти: 32 гектара і 21 гектар. У мене запитання. Стоїть за цим Єрмолаєв, я правильно розумію? Так. Людина, яку накладені санкції, людина, яка спіймана на того, що вона співпрацює з окупаційним режимом на тимчасово окупованій території Криму, людина, яка вже відомо, що платила гроші і давала хабарі за ненакладання на себе санкцій колишньому голові СБУ Баканову, його заступнику Наумову. І от ця людина сьогодні впливає на процес прийняття рішень і може контролювати процес, скажімо, виділення землі. А як таке може бути? Якось відбувається, мабуть, за чиєюсь підтримкою. І це відбувалося за підтримки Рибінського. Він на сьогодні так. Але Рибінський колишній вже, він же звільнений. Колишній керівник ВБ СБУ. Зараз хто? Ну, він колишній керівник, але цей процес у нас триває вже майже більше року, якщо не 2 роки. Це просто вчора вже був такий сход. Вам особисто погрожували? Мені пропонували звільнитися, залишити цю посаду по-доброму. А це як по-доброму? Написати добровільну заяву і скласти повноваження. Хто пропонував? Мене запросили в один із великих кабінетів. Назвіть прізвище, це важливо. Я назву прізвище. Я довго думала, чи назвати прізвище, я назву. Це Артем Бондаренко. Хто це? Це очільник СБУ області. Я правильно розумію, що лобіює ваше звільнення і реалізацію схеми Єрмолаєва очільник Служби безпеки України в Київській області? Про це говорять факти і їхні дії. Я вибачаюсь, що це відбувається? Я думав, що мене вже важко здивувати, вам вдалося. А щоб повернутися до цієї історії, скажіть мені, будь ласка, в якому стані зараз це перебуває? І що у вас там з якимись захопленнями влади, бо про все ці пишуть. Так, пані Олена, що зараз відбувається?
Зараз, я думаю, вони намагаються реєструвати свої незаконні рішення, але я вчора офіційно повідомила всі правоохоронні органи, написала скрізь заяви щодо незаконних їхніх дій і захоплення влади. Я правильно розумію, що без рішення Мін'юсту вони не зможуть це протягнути, а це можливо тільки з тиском на Мін'юст? Можливо, і да, неможливо точно на Мін'юст, але Мін'юст ми також попередили. Ми звернулися офіційно і туди з заявою. Далі питання останнє, яке я хочу вам поставити. Що ви будете робити далі і чого ви чекаєте? Ну, тому що я вас вивів в ефір, ми це оприлюднили. Як ви думаєте, відреагують правоохоронні органи? Може, очільник Служби безпеки України в Київській області займеться тим, що припиниться свавілля і допоможе вам захистити землю і громаду? Хоча я чесно Знаєте, це вірю. ми всі вже читали в новинах, що проблеми в СБУ, вони вже стали дуже великі, і президент звернув на це увагу. Тому я сподіваюся, що звернуть увагу на нашу ОТГ, звернуть увагу на інші ОТГ, щоб не вмішувалися, а просто допомагали, а не вмішувалися і не керували певними справами. Ну, справа тут не тільки, тут справа не тільки в СБУ, тут у нас ще ж задіяне і ДБР. Ой, і у вас теж ДБР? У мене обшуки проводили і кримінальні впровадження відкриваються саме ДБР. Я вибачаюсь, а вас-то в чому звинувачують? А в чому тільки не звинувачують? В корупції, Скільки у вас справ? На сьогоднішній день відкритих, наскільки мені відомо, 2, до цього відкривали 4, 5, я вже не пам'ятаю. Але вони закриті вже. Сподіваюся, що закриті, мовчать, нічого не кажуть. Це справи для тиску, не більше. Це не для того, щоб щось там досягнути. Це саме створення тиску і умов, про яких ви вже втомитесь, погодитесь. І як вам там пропонували? По-хорошому. Підете. Я так розумію? Так, да, сказали по-хорошому. А я встала і пішла працювати. Сергій, що ви хотіли сказати там? Да, я вибачаюсь, перебив. Я думаю, може після цього і Бондаренко з слідом Задоровським піде з посади. Ну, я просто на це дуже сподіваюся, було б адекватно в меншій мірі. Скажіть мені, будь ласка, я правильно розумію, що незважаючи на те, що Баканов і Наумов пішли, в СБУ і далі залишається величезна кількість людей, які займаються шкурняками, корупцією, вирішують чиїсь питання і, звісно, не як альтруїсти. Чи це виключно там 1-2 випадки? Просто хочеться зрозуміти, це у нас дійсно так служба, ну, скажімо так, зганьбилася до такого рівня, чи це просто ви знаєте про декількох людей, а всі інші нормальні? Дивіться, я взагалі хочу, щоб залишили ОТГ в спокої, давали працювати і не займалися тими справами, якими займаються. Ну, це очевидно. Це очевидно. Пані Олена, ну що я вам можу сказати? Вам я бажаю, щоб у вас все вдалося, хоча ви йдете проти системи. Я знаю, це важко, я сам йду завжди проти системи, і це важко, але я бажаю вам, щоб вас більше не запрошували в високі кабінети, щоб більше не залякували і не робили таких пропозицій. А єдину пропозицію, яку би ви отримували, це у допомозі по наведенню ладу і законності в вашій громаді. Це було б найкраще. Дякую.